Нічим не примітний чоловік з'явився на кладовищі рано вранці. Із собою у нього були лопата та молоток. Але тоді навіть уявити ніхто не міг, що він збирається розкопати могилу власної матері. Буквально за якусь годину чоловік повністю розрив могилу. Коли труна вже виднілася, його нарешті помітили. Директор цвинтаря в Костополі проводив традиційний ранковий обхід і мало не зомлів, коли побачив розкорочене поховання. Дві кучі піску, стоїть хрест поряд, вінки збоку. Підійшовши ближче, схвильований, дивлюсь, невідома особа розкопує дане поховання. Працюю 4 роки, але подібного взагалі не зустрічалося. Стресовий стан в мене зразу появився від побаченого. Підійшовши до чоловіка, він байдуже подивився на мене і продовжував свою роботу. Йому це як добрий день, ця робота була. Лиш уявіть, відмовлятися від своїх намірів дивак навіть не думав, ще й попросив у директора допомоги. Вибачте, мені так потрібно зробити. Просив мене навіть ще лещата для відкривання домовини, бо він при викопуванні зламав закрутку лопатою. На що я відповів, я не дам, чекаю правоохоронних органів. У могилі, яку вперто розкопував незнайомець, була похована його мати. Вона померла 2 місяці тому. Але ж чому жінка не знайшла спокою навіть після смерті? Відповідь сина шокувала навіть поліцейських. Як пояснив 55-річний костопільчанин, правоохоронцям останні декілька днів йому снилася нещодавно померла матір, яка просила забрати з домовини склянку, покладену у похованні. Склянку струни син так і не забрав. Його родичка, яка просить не показувати її обличчя, говорить, що донедавна з чоловіком усе було гаразд. Але смерть матері стала для нього величезним ударом, пережити який йому дуже непросто. Людина собі щось в голову взяла, і йому, не в адекваті практично. Просто я говорю, щоб це просто не закінчилося. Він абсолютно може будь-кого спитати, адекватна людина, що просто до такого дійшов, значить, вже недобре це все. І за останній час могили на Рівненщині розкопують уже не вперше. Чимало галасу наробила історія з Млинівського району. Там жінка поклала в труну з померлим фото свого чоловіка, а вже за кілька днів передумала. Повернулася на кладовище, аби світлину від мерця забрати. Її застали на гарячому, коли розривала могилу, та ще й серед ночі. Клала фотографію з метою того, щоб дід його образумив, щоб він перестав мене бити, знущатися, то я рішилась на такий крок – положити дідові в труну його фото. Ну, а потім вже злякалася, дізналася, що то може призвести до яких наслідків, я пішла її відкопувати. За наругу над могилою Антоніна отримала штраф 500 гривень. Таке ж покарання може чекати і на її колегу з Костополя. Поліція вже відкрила кримінальне провадження, яке невдовзі мають передати до суду.